Всем привіт! З вами Максим, і сьогодні ми будемо грати в ігрушку «Битва з побіга». Битва біганов. І ось я там біжу, аж бачите, скільки сил у мене, просто я сама. Офігенно. І да, я все бачу, так як я біжу швидко. Да, швидко біжиш. Тільки не повторюйся. Хорошо, хорошо. І да, я ось бачу, та я навіть до оцього сундука можу дойти. Ринзі! Ізі пізі! Ізі пізі! Ізі пізі! І ось я цілих 500 порталів можу зайти. Цілих 500 порталів я зайти можу. Ізі! Easy peasy, lemon squeezy. Ну да я вот там я. Ну когда я уже. Easy. Я просто easy peasy. Easy peasy. Easy. Ізі-пізі, лаймон сквізі. І да, я ось я так бежу швидко. Дай трошки світа побігу. Трошки темненько. І да, я ось тільки камера окола. Да я ось там я. Ізі! Врізався. Врізався. Да я усё. Бачиш, як я біжу? Да, бачу. Бачите, подписчики, якщо не поставите лайки, не підпишитесь на канал, тогда я вас... Так, тоді я... Якщо підпишитесь, 60, то Єті догонет мене. 5, 4, 3, 2, 1. Красава! Да. Чеки, ты со мной на повторяй, понял? Да. И да я все, я лупанулся там. Линтинтуна, Интитуна, Дорадуна. Линти. Там оно вообще полное полуврагово только получается, да, дед? Да. Ну я целых 500 кол заработал, да, дед? Целых 500 кол. Easy peasy, one more squeezy!
в Москве зелень. Вот я там буду бегать. Зелень. Вот я до сих там буду бегать. Изи. Я просто за два счета це пройду. За два счета. Ран. Ой. Ранс. Братец. Это еще так. И просто за два счета прошел. Изи. Ну что за два счета? Да. Да. Мне нравится. Я говорю? Я уже погнал. Бризи. Лаймон Сквири. Изабелиса Лаймон Сквири. И вот что там сейчас выйдет. Сейчас потухишься на пыль. Ну так зроби. Я зроблю ты хуже. А то воно все мені на вухо кричить. Да? І дай я все вихожу. И даю. Всё.